увагу! Калейдоскоп! Як завжди з вами Анастасія і Віктор. У нашій гімназії немає нудних днів. Гімназійне життя яскраве і насичене різноманітними подіями. Минулого тижня Фіалка Іванівна і Еліна Миколаївна давали майстер-клас з німецької мови та зарубіжної літератури з використанням ІКТ. Форум Гінте Юбе Унте Нібен Ан. Форум Гінте Юбе Унте Нібен Ан. Zwischen, zwischen, auf und in, zwischen, zwischen, auf und in, vor und hinter, über, unten, nebenan. Яблона царі, говорит одна девица. Я на весь крещеный мир приготовила бутыль. Мовить можно справедливо, это диво, так уж диво. О, помогите, ради Бога, караул! Маги, да доби его, доби! Ах ты мерзкое стекло, это врешь ты мне на зло! Дурачина ты просто фея, не нравишься ты будку посрыв. Вот бы взял ты с меня коры, наше-то совсем раскололось. Гусары ты взяла и в шатер свой купила. Хорошо, что это за сказка? Міжнародний інтелектуальний конкурс «Колосок» користується значною популярністю серед учнів. Всі бажаючі мали можливість брати участь у ньому. Я беру участь в «Колоску» уже четвертий рік підряд. Цей конкурс дуже цікавий. І можна завдяки ньому показати себе на цілий світ, тому що він міжнародний конкурс. Я чекаю перемогу, диплом. Кожен рік був дуже цікавий конкурс біології або з природознавства. Цього року, думаю, буде також цікаво. Я хочу отримати перше місце. Я очікую перемогу від цього конкурсу. Мені дуже подобається цей конкурс. Я відчуваю деякі хвилювання і думаю, що конкурс буде непростим. І сподіваюся на гарні успіхи. Минулого року я зайняв призове місце, я зайняв друге місце по колоску з природознавства і очікую такого ж самого місця, може навіть краще цього року. Збірна команда гімназії з шахів вибрала третє місце на 22-й спартакіаді школярів міста Чернівці. Вітаю вас третім місцем. Як далася партія на третє місце? Було важко. Чого вам не вистачило, щоб вийти в фінал? Я попередній рік перемогла, я не встигла навіть відпочити, і мені вже... Не встигла відпочити? Так, і наступна гра йшла, тому... Програла. Вітаю, третє місце. Причин, як ви думаєте, що вам не вистачило, щоб пройти в фінал? Чого не вистачило? Я думаю, що не вистачило трохи... Може, досвіду не вистачить, турнірного такого досвіду. Треба далі ходити на турніри і набиратися, набиратися досвіду, щоб зняти вищі місця. Дякую. Можливо, практики, але ми, я вважаю, як для нашого рівня, дуже гарно виступили. І я задоволений, власне, своїм та командним результатом. Учні 8 Б класу запалили свічку пам'яті жертвам Голодомору. Сьогодні в нашій гімназії проводиться міський семінар бібліотекарів. Бібліотеки, славне свято! Зібрались ми у залі цим, щоб теплих слів сказати багато, щоб возвеличити до кінця і щоб віддати щиру шану усім-усім працівникам, що відкривають двері храму. Гості були приємно вражені насиченістю програми семінару. Добрий день. Добрий день. Чи сподобався вам сьогоднішній семінар? Дуже сподобався. Все було придумано,
від початку звикнутися. І дуже, дуже емоціонально. Що найбільше вас вразило? Вразила єдність бібліотекаря з вчителями-предметниками і дітьми. Проведений на високому рівні, і всі готувалися, і всі переживали за те, що він відбувся. З чим пов'язана ваша участь у сьогоднішньому семінарі? Зі 150-річчям з дня народження Ольги Кобиляцької, яка є моєю прапрабабусею. А що ви презентували? Я презентував Біблію Ольги Кобилянської та дві фотографії. На цій фотографії мій дід знаходиться разом з Ольгою Кобилянською та своїм братом, а на цій фотографії Ольга Кобилянська навчає мого діда писати. Чудовий, насичений матеріал, дуже цікаві були заходи, діти активно приймали участь. Ми звернули увагу на костюми, які були шиті руками і педагогів, і знаємо, що і руками самого бібліотекаря. Було дуже цікаво. Дякую. Ну, судя по тому, як мене благодарили мої колеги, я поняла, що семінар вийшов неплохой. І є, звісно, удовлетворення в своїй роботі, що працюєш не зря. Хочу поблагодарить Лилю Борисовну, Руслану Ивановну, Елену Николаевну за то, что они приняли активное участие в этом мероприятии, очень хорошо мне помогли. И благодарю всех детей, которые приняли активное участие в этом библиотечном семинаре. На сегодня все. До наступного выпуска. Бай-бай!